Добрий день, шанувальники та шанувальниці історико-філософської літератури. Запрошую вас поглянути на філософські уявлення та вчення Павла Русина, Павло Русин. Дати життя близько 1470-го, 1517 роки. Павло Русин родом із Кросна, тепер місто в Польщі. Навчався в університетах Польщі та Німеччини. Учителював в Угорщині. Викладав давню римську літературу у Краківському університеті. Керував гуртком краківських гуманістів. Онтологічні погляди Павла Русина не були чітко оформлені. Однак, більше за все, він полюбляв поезію, яка набула для нього, яка була для нього вищою історії та філософії. Поетичне слово є даром богів, вважав Павло Русин. Першоосновою та рушійною силою розвитку всього існуючого за Русином є божественне, духовне, енергетичне начало. Гносеологічні погляди Павла Русина ґрунтуються на тому, що пізнавальний процес – не може відбутися без книжки, як скарбниці знань та мудрості. Методологічні уявлення Павла Русина пов'язані з пошуком духовних шляхів, форм, методів та принципів теоретичної та практичної діяльності. Проблема людини у Павла Русина – це насамперед реальне життя людської особистості. Він захищає право людини на повноцінне життя, на свободу совісті, слова, віри. Найвищими якостями людини мають бути духовні чесноти, а саме розум, мужність та прагнення діянь великих, які ведуть до справжнього щастя. Проблеми суспільства. Справжнім творцем історії є людина. А всесвітній історичний процес, зумовлений діяльністю людей, а не Божим промислом. Проблеми держави та державного правління за Павлом Русином мають вирішуватися через призму піклування про людину. Аксіологічні погляди Павла Русина стосуються знов-таки людини, людської особистості. Провідна роль у вихованні людини належить книжці, яка є світлий образ правди святої. Від золота ясного ясніша, від коштовностей всіх дорожче. Праксіологічні позиції Павла Русина обмежувалися просвітницькою діяльністю, видавництвом творів античних авторів, істориків, державних діячів. Короткі підсумки стосовно філософських поглядів, уявлень та вчень Павла Русина. Перше. Першоосновою та рушійною силою всього сущого Павло Русин приймає божественне, духовне, енергетичне начало. Друге. Справжнім творцем історії сповнена свободою волі є людина.
а не божественний промисел. Форми державного устрою мають захищати людину-трударя. Третє. Рушійною силою суспільно-історичного процесу за Павлом Русином є виховання людини, просвітницька діяльність.